Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії заступник начальника Понятопського міського відділу міліції, начальник міліції громадської безпеки Анатолій Анатолійович Гузів. І сьогодні ми будемо говорити про той факт, що на території нашої держави з 1 квітня розпочалася, як це можна сказати, кампанія по добровільній здачі зброї. Триватиме вона до 30 квітня. І розкажіть, будь ласка, які це заходи і з якою метою вони взагалі проводяться щороку, так? Один раз на рік чи два рази? Два рази на рік. Два рази на рік. Ці заходи проводяться. Ну, по-перше, доброго дня всім. Хочу сказати, що на даний час проводиться місячник добровільної здачі зброї. Він буде тривати до кінця місяця, до 30 числа. Значить, в цей час всі громадяни, які здадуть нелегальну зброю, що знаходиться у них, тобто мисливську вогнепальму, нарізну, боєприпаси, вони звільняються від кримінальної відповідальності. І також в рамках цього місячника ті ж громадяни, які здадуть добровільно зазначену зброю, мисливську або ж холодну зброю, можуть її потім в законному порядку перереєструвати на СИП. Анатолій Анатолійович, от стосовно зброї, зрозуміло, а оцих, як правильно сказати, патронів там, не дай Боже, мін чи гранат, таке інше. От скажіть, будь ласка, якщо кулі часів Великої Вітчизняної, то що з ними? Може, потрібно теж здавати їх? Так, ну це те ж саме. Це відноситься до боєприпасів. Їх зберігати вдома заборонено. Тобто, якщо є такі боєприпаси у громадян, вони їх теж можуть в законному порядку здати. Ну, боєприпаси назад ви не віддасте. Ні, вони підлягають знищенню. Тільки зброю. Так, і сьогодні ми з вами вже маємо майже кінець квітня місяця, і по Конотопському району чи є вже якісь результати? Так, у нас на сьогоднішній день є результати, є добровільно здана зброя, як мисливська гладкоствольна, так у нас є і здана нарізна зброя. Тобто вся ця зброя буде, якщо громадяни не захочуть її на себе переєструвати, буде в законному порядку потім вивезена і знищена. А щоб отримати дозвіл на зберігання зброї, треба дуже багато інстанцій пройти? Ні, не багато інстанцій. Є певна процедура. Якщо комусь із громадян буде цікава дана процедура, вони можуть звернутися або ж до дільничного інспектора міліції за місцем свого мешкання, або ж прямо до інспектора дозвільної системи, який надасть їм вичерпний перелік документів, які необхідно зібрати для того, щоб зареєструвати. Ну, я розумію так, що в основному це зброя, яка, можливо, в спадок, так, дісталася якась рушниця мисливська, може, десь хтось щось знайшов. От звідки два рази на рік, щороку проводяться місячники добровільної здачі зброї, а вона все здається, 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 от на ваш погляд? Я можу сказати так, що частина зброї дійсно переходить в спадок, частина залишається у громадян, які помирають, потім не здають дану зброю, їх родичі, вона рахується як незаконна ця вже зброя, тобто ніхто її на подалі не перереєстровує. Ну, ще у нас таке відлуння війни йде, знаходять боєприпаси ще часів війни, і теж ця зброя потрапляє до громадян, вони цю зброю теж повинні в законному порядку, якщо вони їх знайшли десь, здати. І також на сьогоднішній день, так як проводиться антитерористична операція, маються випадки, коли потрапляє зброя, боєприпаси, всі дивляться на сьогоднішній день. Зі сходу, новини, так. Да, потрапляє зі сходу в регіони України. Всі наші телеглядачі, мабуть, по центральних каналах бачили цей страшний сюжет, де в Борині хлопець повернувся живий, повернувся зі сходу, з війни, і привіз з собою, що привіз? Гранату. Так, я хочу наголосити для телеглядачів на даному випадку. Тобто стався на минулому тижні в місті Буринь трагічний випадок. Загинув молодий чоловік, який живим, неушкодженим повернувся з зони АТО, привіз з собою
гранату. Бойову. Бойову гранату зміг провести, не виявили. І при цьому з даною гранатою він своїм знайомим вжили спиртні напої в кафе, пішли до нього додому. Похвалився цією гранатою, почав її демонструвати своєму знайомому. В результаті відбувся вибух. Сам молодий чоловік загинув, повернувся живим з зони АТО. І його товариш на сьогоднішній день перебуває в реанімаційному відділенні, перебуває на лікуванні. Я хочу також ще сказати, що так як це відбувалося у нього вдома, в цей час вдома знаходилась родина, яка просто за щасливим збігом обставин знаходилась в сусідній кімнаті і не постраждала. Так. Тому я хочу звернутися до громадян, до наших співмешканців. Якщо ви знаєте такі випадки, якщо хтось із тих громадян, які повернулися з зони АТО, привезли з собою такі речі, то прохання дуже велике до вас. Убережіть себе, свої родини від нещасних випадків, які можуть трапитись. Тобто в цей місячній добровільної здачі здайте ту зброю, ті боєприпаси, які ви привезли з собою. За це ви не понесете ніякої відповідальності і вбережете свої сім'ї від відлуння тієї війни, що триває на сході. Ну а якщо свідком став такого, що дійсно повернувся хтось зі сходу і привіз з собою гранату бойову, то можна просто зателефонувати. Я думаю, що якщо є в такого така інформація, звертайтесь до органів внутрішніх справ, повідомляйте дільничних інспекторів міліції, що вам відомі такі випадки. Тобто ми будемо вживати відповідних заходів реагування, перевіряти вашу інформацію. Ну, а взагалі, враховуючи на те, що дійсно півроку, рік зараз повертаються з війни, якось міліція бере на контроль от таких людей з тим, щоб все ж таки перевірити якось, не дай Бог, привіз щось. Так, на сьогоднішній день в рамках операції «Візит», яка триває, дільничні інспекторі міліції націлені на зустрічі з цими громадянами, ті, хто повернувся зі сходу, проведення з ними бесід, встановити їх спосіб життя. Тобто, профілактичні роботи? Ось так, да, деяку профілактичну роботу, на вияснити, як вони себе почувають, які в їх подальші плани на життя. Тобто людей не залишити поза увагою і з'ясувати, може, в них є які проблеми, які питання. Тобто звернути на це увагу. Дякую, Анатолій Анатолійович. І на саме завершення вже нашої з вами бесіди сьогоднішньої. Якщо особи мають, чи особа має у користуванні таку зброю, як можна її здати, яка це процедура і куди звертатися? І, можливо, телефон, скажімо так, гарячої лінії, коли можна зателефонувати і щось запитати. Ну, якщо, послухавши нашу передачу, і люди вирішать для себе зробити такий крок, і вони повинні це зробити, я вважаю, то потрібно звернутися або ж, як я вже наголошував, до дільничного інспектора міліції за місцем мешкання, або прийти в чергову частину по міліції, звернутися до інспектора дозвільної системи, який роз'яснить процедуру. За це ви не понесете ніякої відповідальності, ви напишете заяву про добровільну здачу зброї чи боєприпасів. І не понісши ніякої відповідальності, знімете з себе, скажімо так, тягар того, що ви можете бути за дане незаконне зберігання зброї притягнуті до кримінальної відповідальності. Тобто у нас є статті Кримінального кодексу, це 263 і 264, які передбачають кримінальну відповідальність за незаконне зберігання і незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Серйозна відповідальність? Ну, доволі серйозна. Кримінальна, то кримінальна. Якщо це кримінальна, то це серйозна відповідальність. Дякую, Анатолій Анатолійович. Будемо завершувати нашу розмову. І, шановні телеглядачі, я хочу нагадати вам, що сьогодні у нас в студії був заступник начальника Конотопського військового відділу міліції, начальник міліції громадської безпеки Анатолій Анатолійович Кобузів. Я вам дуже вдячна. До зустрічі. Шановні, все буде добре.